Яблоки я стараюсь есть каждый день. Да и домашним что-нибудь да приготовлю. Но вот яблочные идеи у меня, к сожалению, закончились. А Игорь Мисевич обещал помочь. Здравствуй, Игорек. Приветик. Ну что, яблочный пирог пекла, яблочки просто так пекла, даже сок как-то делала из яблок дома. Больше ничего в голову не приходит. Чем поможешь? Я хочу сказать, что сегодня такой интересный и рецепт сам по себе заманчивый. А ну-ка, что это яблочный будет? Самбук. Самбук – це повітряний желеподібний десерт з фруктів та ягід на основі збитих білків. Зазвичай самбук готують з фруктів, що містять велику кількість пектину – яблук зимових сортів, слив, абрикосів, бананів тощо. До речі, яблука – один із найкорисніших фруктів, що містять вітаміни та просто величезну кількість корисних для організму мікроелементів. Тож саме час приготувати легкий та корисний десерт – яблучний самбук. Сьогодні я підготував для жінок України такий рецепт, який може зробити швидко і здивувати своїх рідних, і так само друзів і гостей, які прийшли на поріг буквально секундочку на кухню і зразу зробили. Із яблок швидко готується, і ще так і волшебно називається. Давай готувати. Так, для цього нам потрібно яблука, желатин, білки, цукор, вода. Цей десерт виходить дуже-дуже дешевий. Беремо яблуко, розрізаємо його, от половинка. Тепер удаляємо звідси серцевинки. Ми беремо яблучка, нарізаємо дуже дрібно. Ну, пластиночками такими. Uh-huh. От. І кладемо їх або в духовку на 5-7 хвилин, або просто на сковородку чуть водички протушимо. Нам потрібно, щоб яблука були м'які, тому що потім ми їх будемо збивати. І як же з цього може вийти самбука? Не самбука, а самбук. Ну, убрали одну букву, но смысл-то остался. Правильно. Я теж колись убрав одну букву. І? І получився цей рецепт, яким я знову вже розіграв свого кума. А як ти це зробив? Це було дуже давно. Це ще було, ну, 2000 рік, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Я приїхав за кордону, попробував яблучну самбуку в Іспанії. Дуже мені сподобалось. Ну, я там так познайомив, узнав рецепт. Угу. От, тепер ми яблучко кладемо запікати. Духовку розігріти до скольки? Да, до 200 градусів ми розігріваємо духовку. От, яблучко кладемо запікати. Їх треба запікати, отак як вони є великі, півгодини. Тепер ми зробимо, залиємо наш желатин, щоб він набухав. Я знаю, 100 грамами холодної води. А желатина скільки? 10 грам, 10-12 грам желатина нам потрібно. Приїжджаєш ти з Європи з рецептом самбуки яблучний? Приїжджаю я додому. Ну, звичайно, як у нас заведено на Україні, треба зустрітися з друзями. Обязательно. Все. Ну, але з усіма зустрітися не успіваєш. Ну, першим з ким? З кумом. Звичайно, з кумом. Рік не бачилися, я дзвоню, кажу, куми, знаєш що, давай, приходи до мене, я тебе пригощу яблучним самбуком. Але я так сказав йому, щоб він це... Ну, подумав, що самбука, а я сказав яблучний самбук. Ну і кум, звичайно, так, ми беремо спочатку 3 білка, виливаємо в нашу машину половину цукру, ну, грам 50, включаємо, і вона нам збивала білки в густу піну. Вона собі збиває, по чуть-чуть цукор додаємо. Ну, значить, мій кум все лишає вдома роботу, прилітає до мене, і що би, самбуки повні випить. Руки закуски. Ну, я там, то все, він прийшов туди-сюди, кажу, не поняв, коли? Де? Хвилинку чекаю. Ну, звичайно, декілька делікатесів він то попробував, то все, каже, слухай, ну, а де самбука? Ну, я приносив дві мартинки, собі кому він не поняв, це що? Що з цим робити? Пити? Їх, ка мені це ложку їсти. Каже, ще ніколи алкоголь не їв ложку. Ну, я мовчу, він так, раз, це щось не то. Ще раз, кум, я ж тобі казав, що це самбук, а не сумбука. І ми вам говоримо, це не самбука, це самбук. Я, ну як сказати, ідучи до тебе, я яблучка приніс з собою, бо це було нам скоріше. Ну, молодець же і умничка. От вони, печені яблучки. У нас є запечені яблука. Тепер ми беремо ложку і ложку вибираємо всю цю м'якоть. Тобто шкурку ми для приготовлення цього десерта яблучного шкурку, не используємо? Шкурку, хто любить, може з'їсти просто. Тепер ми беремо наш блендер, додаємо сюди ще 50 грам цукру, збиваємо до однородної маси. До речі, це дуже класний рецепт для дітей. Бо діти яблука вони не дуже хочуть їсти. О, да. А тут дуже багато корисних вітамінів. Ми ще правильно їх запекли. От діткам зробили і сказати, що це, наприклад, парфе, желе. Чим більше блюд із яблук в раціоні, тим краще для здоров'я. І для вкусу теж. Сам наша буде піна вкусним. Вже готова. Це ми теж перебили. Наш желатин вже розбух. Ми додаємо сюди желатин. Теж ми це все перебиваємо. От перебили ми
змішали, будемо говорити, з желатином. І тепер акуратно будемо це вмішувати в наші білки, тому що білки наші воздушні. Воно буде нагадувати таке воздушне яблуко. А куму-то понравилось? Ой, куму. Спочатку він був, звичайно, розстроєний. Ну, звісно, не самбука, а самбука. Ну, звичайно, після того це і самбук, і пішла друга самбука. Ну, це таке вже. А, все-таки було, ну, як я кума можу обідати? По чуть-чуть. От. І після того він зрозумів, що це можна було і дружину брати з собою, і нормально посидіти, такий культурний відпочинок. От наша пена. Бач, яка гарна. Ой, хороша, да, крута пена, густа. Так, тепер ми беремо потихоньку ложечку. Чуть-чуть кидаємо і вмішуємо, як кажуть, нам не збити наші воздушні бульбашки, які є в нашому білку. Ми навіть не додали якихось спеціальних, наприклад, кориці для запаху, не стоїть? Я хотів зробити, щоб було відчутно натуральні яблука. Да. По бажанню можна і корицю додати, ванілін можна додати. От ми перемішуємо, виходить у нас отака, бачиш, Надя? Очень пишна маса. Таке впечатлення, що це вже можна їсти. От ми беремо зараз... Це все розкладаємо по наших мартінках. Все вже, да? Якщо яблука нам би не потрібно запікати півгодини, то цей десерт готується буквально 7-8 хвилин. І я думаю, от як сказати, я би, наприклад, використовував навіть оцю самбуку. От торт печеш між слоями, можна поставити таку Точно. Начинку, воно буде дуже смачно. Є такий секрет, який, я думаю, буде інтересно нашим глядачам. Якщо мартінки поставити в морозилку, щоб вони... замерзли, і поставити тоді цей десерт сюди, то зменшити перебування його у холодильнику, ну, на 2 години. Тому, а так буде... он скільки буде застивати? Ну, 2,5-3 години треба, щоб він застив. Ні, ну, здесь же прелесть в чому? Поки яблуко печеться, що ти робиш? Поставила десерт в холодильник, опять же, либо віддихай, либо чим-то займайся. А от це от рукоділля по поводу самбуки длилось всього каких-то минут 5. Правильно, поклав у холодильник і дивись, все буде добре. Скажи? Да. Как это хорошо ты сказал. Человек... Вы можете сейчас начать делать самбуку, потратите буквально 5 минут на то, чтобы все это смешать. Приходит муж домой, а вы ему самбуку будешь? А он прям бац и в обморок в коридоре. Хозяюшка. В холодильник? Кладем в холодильник. Мы сегодня на нашей кухне готовим совершенно волшебный яблочный десерт. Называется самбук. 2 часа уже стоит в холодильнике. Может, достанем? Мы приготовим для презентации в режим яблочко. Давай. И пока ты нарезаешь яблочки для украшения, я напомню, что и сделали-то мы его всего. Из яблок, желатина, ну, сахара немножко. Получается, что это совсем недорогой десерт. Ну что, можем доставать? Конечно. О, все застыло. Вот вам, пожалуйста. Самбука не выливается. Тепер ми беремо топінг. Можна такий топінг зробити самому? Ну, це тема другої передачі. Угу. Тепер ми робимо, от, ну, як собі, скільки, хто скільки хоче. Діти люблять дуже такий. Та хоч візьми варенням украсть, наприклад. Можна, якщо вдома є варення. Какао, шоколад. Шоколад потерти да. можна. Тобто, хто чим хоче, тим украшає. Яблочный десерт. Вот сколько мы яблок съедаем все время, стараемся, знаем, что они полезны. А о существовании такого десерта я, например, даже не догадывалась. Хорошо, что ты пришел, Игорек. По кусочку мяты. Еще и свежими яблочками украсим. Ну, у тебя просто ресторанный десерт получился. За 2 гривны порция. Ха? Да, но в ресторане он будет коштувати не 2 гривни, а набагато больше. Для приготовления десерта яблочный самбук нам понадобится яблоки, сахар, желатин, белок, дольки свежего яблока, веточки мяты, в качестве топпинга джем или шоколад. Духовку разогреть до 200 градусов. Желатин залить небольшим количеством холодной воды и оставить минут на 20. Яблоки вымыть, удалить сердцевину и поместить в огнеупорную форму, слегка сбрызнув водой. Запекать в духовке 30 минут, потом дать немного остыть. Ложкой вынуть яблочную мякоть из кожуры и измельчить ее в блендере вместе с половиной сахара. Белки взбить в густую пену с оставшимся сахаром, добавить в яблочное пюре. В массу постепенно влить набухший желатин и хорошо перемешать. Яблочную массу разложить по креманкам и поставить в холодильник на 3 часа. Через пару часов готовый десерт яблочный самбук достаем из холодильника и украшаем по вкусу. Я нисколько не разочарована, что это не самбука, а самбук. Впервые в жизни попробую этот яблочный десерт и, возможно, в ближайшие дни приготовлю еще раз. Нет слов? Зрівняти ні з чим не можеш. Приготовлено власноруч, а для дітей це взагалі.
Это, я вам скажу, получился настоящий ресторанный десерт всего за 2 гривны. По вкусу на печеное яблоко практически не похоже. Ты знаешь, что мне это напоминает? Пастилу. Да. Яблочный самбук похож на пастилу. Только не такую плотную, да, как бывает готовая пастила, а очень воздушную и нежную. Это для меня настоящее открытие, за которое я тебя искренне благодарю. Приходи, пожалуйста, еще. Хорошо. Самбукой угощу. Привет, YouTube! Хочешь знать много интересных рецептов со всего мира? Подписывайся на наш канал и будем готовить вместе.